ранку на годиннику 7:30, і наша команда інформаційників вже готова розпочати свою роботу. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Чернявська. 23 вересня Заводським районним судом міста Миколаєва обрано запобіжний захід водієві, який збив 8-річного хлопчика та поїхав з місця дорожньо-транспортної пригоди. Обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту вказаній особі з 19 години до 7 години ранку. Він працює, особа працює офіційно молодого віку, тому суд заважав надати можливість йому заробляти гроші для того, щоб можливо було відшкодувати шкоду потерпілій стороні. Дитину після надходження одразу було госпіталізовано до відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, де проведено було в повному обсязі заходи клінічно-діагностичного лікування, що надало можливість значно покращити стан дитини, і зараз дитина продовжує лікуватись в профільному відділенні. Нагадаємо, 17 вересня 25-річний водій автомобіля «Рено Логан», рухаючись вулицею Кузнецькою на пішохідному переході, скоїв наїзд на 8-річного хлопчика і відразу залишив місце події. 21 вересня чоловік сам прийшов до поліції та признав свою провину. Станом на 24 вересня декларації з лікарями уклали 501 500 жителів, або 44% населення Миколаївської області, що перевищує показник по Україні, який становить 42%. За даними Управління охорони здоров'я Миколаївської області, найбільшу кількість декларацій уклали у Вознесенську – 78% жителів. Найменшу кількість декларацій зареєстровано у Олександрівській об'єднаній територіальній громаді – 26%. Поки що це були всі новини на цю годину. Зустрінемось з вами о 8:00. Не перемикайтесь.